Добре. Да. А автобусу не треба. Як це все? А де в правилах дорожнього руху написано, що ремнем треба пристегнутися? В автобусі? Ні. Товариш прапорщик, я вже з цим запит давав. Ні, я вже запит в обласний ГАІ давав. В автобусі не зобов'язані пристегнутися водій. Тому що в правилах дорожнього руху не написано. Да. По якому маршруту на таксі? Які вам треба документи? Які вам, а? Які вам треба документи? Для кого всі? Реєстраційний талон транспортного засобу і технік. То ви мене причину для зупинки знайшли для того, щоб цей? А ви мені скажіть причину зупинки, що ви мене зупинили. Ви побачили, що я не пристегнутий буду? Дивіться, я тільки що відстібнувся. Да. А я от тільки що взяв і відстібнувся. А що я порушив? Це ж не є причина для зупинки. Як ви можете в дощ сидіти в машині і бачити, чи я пристегнутий, чи ні? Я сидів, я стояв. Ні, ви сиділи в машині. Товариш прапорщик, добре, не буду я вам пудрити мозги, щасливої дороги вам. Добре. Добре, дякую. Що в погоді? А що треба? Ну так. Добре, дякую. Товариш прапорщик, гаїшників набагато менше, але вони більше аварій роблять, ніж ті автобуси. Да. Наприклад, от навіть звітівець вчора так же само, позавчора зробив аварію на штанах. Так і це не головне. Нічого. Вас зовсім це не цікаво, що за вазка. А маршрутчики там просто багато машин. Добре, товариш прапорщик, дякую, що ви зупинили і предупредили мене. Все, щасливої дороги. Спасибо. Дальше стоїть.